Проти корупції за професіоналізм. Правоохоронці із числа так званої старої міліції повинні були розпочати тестування ще 9 березня. 14-те – планова дата початку роботи атестаційної комісії. Утім, перевірку на профпридатність перенесли на невизначений термін. Протягом 30 робочих днів атестацію мають пройти понад 7 тисяч правоохоронців-старожилів. Але затримка у Дніпропетровську дає простір для махінацій із питаннями і різних домислів. Адже тестування вже завершилось в 3 областях України. Воно відбувається одночасно за 2 напрямками – знання законодавства та вміння логічно мислити. Аби отримати допуск до співбесіди з комісією, необхідно набрати щонайменше по 25 балів із 60 можливих у кожній категорії. До оцінки міліції можуть долучитися і звичайні громадяни. Скарги щодо неправомірної поведінки захисників закону приймаються на сайті Головного управління Національної поліції України. Комісія може прийняти всього 4 рішення, які чітко регламентовані. Це сотрудник міліції відповідає за займаної должності і рекомендується на перевод в поліцію. Занимаемой должности соответствует и предложение на повышение, вот, понижение, да, в обратном случае, и увольнение. Также комиссия может принять решение и предложить сотруднику милиции пройти полиграф.